На перший погляд, Oppo A17 – це ще один непримітний смартфон із сотні подібних. Проте лише за $150 компанії Oppo вдалося створити доволі гарний апарат із хорошою автономністю. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС, і сьогодні подивимося на Oppo A17. В коробці ви знайдете 10-ваттний блок для заряджання, кабель USB-A на мікро-USB, голку для сім-картки та документацію. Звісно, з мікро-USB можна миритися, але хотілося б мати універсальний USB Type-C для усіх пристроїв. Смартфон справді заслуговує на увагу до свого дизайну. Задня кришка тактильно і візуально нагадує натуральну шкіру. На ній не видно відбитків пальців, забруднень і навіть дрібних механічних пошкоджень. Тобто це один з тих смартфонів, які можна сміливо носити без чохла. Хоча з ним, звісно, надійніше. Бокові рамки тут пласкі, а-ля iPhone, проте трошки заокруглені по краях, тому смартфон доволі зручно тримати у руках. Основна камера має два модулі, які розділені один від одного, і кожен має стильну металеву рамку, яка крім декоративної функції виконує ще й захисну. На правому торці є клавіша живлення із вбудованим сканером відбитку пальця та гойдалка регулювання гучності. На лівому торці лоток для двох сім-карток та картки пам'яті обсягом до 1 терабайту. На нижньому торці роз'єм для заряджання та решітка динаміку. Фронтальна частина смартфону схожа на тисячі інших бюджетних смартфонів. Виріз крапелька та достатньо масивні рамки. Близько 84% передньої панелі займає екран. Oppo A17 доступний у двох кольорах. Світло-синій, як у нас на огляді, та класично-чорний. Назвати цей смартфон компактний, звісно, язик не повертається, хоча б через велику діагональ дисплею. Проте у руці він тримається доволі зручно. Смартфон оснащено IPS-матрицею з діагоналлю 6,56 дюймів та роздільною здатністю HD+. Частота оновлення екрану стандартна для апаратів цього цінового сегменту – 60 Гц. До екрану особливих претензій немає. Він має доволі хорошу яскравість і, в принципі, відповідає своєму ціновому сегменту. Звісно, кути огляду тут не найкращі, не такі, як в OLED-екранах, проте він має доволі хороший датчик автояскравості, тому вам не прийдеться постійно підлаштовувати її під себе. Ще один плюсик – заводська захисна плівка є одразу на екрані. Також можливість встановлення темної теми інтерфейсу, але цим вже нікого не здивуєш. Oppo A17 працює на восьмиядерному процесорі MediaTek Helio G35. Це процесор базового рівня, не здобуває видатних показників у синтетичних тестах. Наприклад, в Antutu він набрав 114 тисяч балів. В Geekbench 4 в одноядерному режимі 172 бали, а в багатоядерному 1014 балів. Oppo A17 отримав 4 гігабайти оперативної пам'яті. Ви можете додати ще 4 гігабайти оперативної пам'яті за допомогою вбудованої пам'яті і в сумі отримати 8 гігабайтів оперативної пам'яті. Фішка із віртуальним розширенням оперативної пам'яті, звісно, цікава, проте розраховувати на якесь суттєве підвищення продуктивності з неї не варто. Загалом система функціонує плавно і швидко. Не на рівні головних флагманів, але нарікати не доводиться. 64 ГБ вбудованої пам'яті у 2022 році – це, звісно, дуже мало. Проте ви можете скористатися можливістю розширити вбудовану пам'ять за допомогою картки microSD обсягом до 1 ТБ. В тесті на тротлінг апарат показав себе блискуче, тому годиться для ігор чи тривалої відеозйомки. Смартфон працює з операційною системою Android 12 та фірмовою оболонкою ColorOS 12.1. Основна камера представлена двома модулями на 50 мегапікселів з діафрагмою 1.8 і фазовим автофокусом та 5-мегапіксельним модулем з діафрагмою 2.4. Фронтальна камера на 5 мегапікселів зі світлосилою f2.2. Камера підійде для денних знімків, бо при хорошому освітленні фотографії можуть похвалитися деталізацією та насиченістю. Але якщо ви хочете використовувати нічний режим, вам точно задобиться штатив та велика міра удачі. Oppo A17 може знімати Full HD відео з частотою кадрів 30 кадрів за секунду. Як я вже казав, Oppo A17 підтримує встановлення двох сім-карток формату Nano SIM, що в умовах постійного перебою зв'язку доволі актуально. Також смартфон підтримує Wi-Fi стандартів ABGN-AC, проте, на жаль, немає NFC модулю для безконтактних розрахунків, хоча у його найближчих конкурентів він є. Наприклад, Xiaomi Redmi 9C, Vivo Y21 та Realme C21Y. Якщо потужність та камера на середньому рівні, то автономність тут флагманська. Ємність батареї 5000 мАч, енергоефективний процесор, стандартна частота оновлення екрану, тому цифри, надані виробником, а це 20 годин розмов та 20 годин перегляду відео на YouTube, цілком правдиві. Під час тесту на тротлінг впродовж півгодини смартфон розрядився лише на 3%, а близько 60 хвилин гри в Call of Duty з'їли лише 10%.
10% батареї. Якщо користуватися смартфоном виключно для спілкування та перегляду сайтів, за добу він втратить приблизно 40-45% свого заряду. Тому Oppo A17 можна рекомендувати як смартфон, який може прожити 2 дні на одному заряді при помірному користуванні. Щоб розтягнути заряд, Oppo A17 отримав режим максимального енергозбереження, який можна увімкнути у пункті налаштувань акумулятор. Єдиний нюанс, що зарядити смартфон швидко вам не вдасться, бо він не підтримує швидку зарядку. Максимальна потужність – 10 Вт, тому повне заряджання триває близько 2,5 годин. Oppo A17 приваблює гарним дизайном, що імітує натуральну шкіру та естетичним оформленням блоку камер. А в реальній роботі вам дійсно сподобається швидкість роботи сканеру відбитків пальців, автономність та фото за хороших умов освітлення. Це привабливий смартфон, який стане помічником у ваших повсякденних завданнях. Друзі, посилання на Oppo A17 я залишу в описі під цим відео, а ви поки що поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.